Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 14 серпня орієнтовно склали. Особового складу близько 43 550 осіб ліквідовано. Танків 1864 бойових броньованих машин 4 тисячі 126 артилерійських систем 980, РСЗВ 261, засоби ППО 136. Літаків 233, гелікоптерів 194 автомобільної техніки та автоцистерн 3039, кораблі та катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 784, крилаті ракети 187, спеціальна техніка 91. А найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!